Це спортивно-технічний комплекс Тернопільського обласного центру науково-технічної творчості школярів і учнівської молоді. Тут о 12-й годині розпочалися змагання з автомодельного спорту, у яких беруть участь 5 команд. Змагання проходить у нас в особистому заліку. І по принципу в нас два класи буде, це юніори і клас вантажівок, це парна гонка. Кожен учасник своєю моделлю повинен пройти по 2 хвилини в кожному заїзді, а таких заїздів 4. Тобто він міняє доріжки поступово, пройшовши з синя, зелена, жовта, червона доріжка. Це екіпажна гонка. На автотрасі 4 вантажівки. В одному екіпажі 2 учасники. Перемагає той, чия вантажівка зробила найбільше кіл за 2 хвилини. Після того, як завершились перегони, кожна модель автомобіля залишається на своєму місці. І судді підраховують кількість кіл, які пройшла модель, а також кількість метрів, що подолала модель на дистанції. Після чого вносяться результати у протоколи. За тими результатами визначаються місця учасників відповідно до протоколу. 15-річний Тарас Вавриків займається автотрасовим моделюванням 4 роки. Його результат – 71 коло. Саме складніше було те, що в нас модель була в порівнянні з іншими моделями чуть гірша. Але ми все одно вигравали, бо у нас був професіоналізм. І знаєте, це досить тяжко. 2-1, старт! Стартує фінальний заїзд екіпажної гонки. У ньому беруть участь 4 команди – 2 з Тернополя і 2 з Теребовлі. Перемагають тернополяни. Я проїхав 84 кола і 16 метрів у класі вантажівка. Я знав, що я переможу, тому що ця модель найкраща. Я робив її десь близько тиждень. Тут стоїть дуже гарна ціла рама, хороший мотор, війська, шестерні і токосйомники. Все дуже гарно змачено і працює ідеально. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.